Наше місто уже вдруге відзначає День Європи. На площі у Самборі зібралися усі шкільні євроклуби міста, а також гості з Хірова та Рудок. Святкування Дня Європи відкрив секретар міської ради Володимир Дацюк. На святі були присутні почесні гості, директор Центру європейської інтеграції у Львові Олег Процак та завідувач кабінету євроінтеграційних аспектів освіти Львівського обласного інституту піддипломної освіти Олена Гарцула. Святкування Дня Європи у рамках компанії «Я поділяю європейські цінності» розпочалося з параду євроклубів. Євроклуб «Лайф» школа номер 8 прийшов площею під прапором Євросоюзу та представив державу Латвію. Євроклуб «Школа номер 1» – Італію. Євроклуб «Гімназії» прийшов під прапором Ірландії, а також представив країну Францію. Учасники Євроклубу «Школа номер 3» представили Польщу, «Школа номер 4» – Грецію, «Школа номер 7» – Шотландію, «Школа номер 9» – Швецію, «Школа номер 10» – Німеччину. У святковому параді також взяли участь самбірська скаутська організація «Пласт». Державний прапор України поряд з європейським площею ринок проніс пластун Степан Куцик. На площі розмістилися намети, у яких кожен охочий міг чимало дізнатися про країни ЄС, взяти участь у різноманітних вікторинах, розвагах та іграх, та ще й отримати за це призи. Також для самбірчан та гостей міста були представлені майстер-класи з бісероплетіння, соломоплетіння та виробів з природного матеріалу Центру позашкільної освіти.